Найбільш розповсюджені симптоми коронавірусу – це лихоманка, сухий кашель та відчуття втоми, стверджує Всесвітня організація охорони здоров'я. На основі майже 56 тисяч лабораторно підтверджених випадків зробили такі висновки. Лихоманку, підвищення температури тіла фіксували у 88% випадків. На сухий кашель скаржились 68%, втому – 38%, вологий кашель – 33,5%, ускладнене дихання – 18,5%, біль у горлі – 14%, головний біль – 13,5%, біль у м'язах – 15%, озноб – 11,5%, нудоту та блювання – 5%, закладеність носа – 4,5%, діарею – 4%. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хворобу легко переносить 80% людей. Серйозно захворіє лише один із п'яти. Нові дані показують, що летальність від коронавірусу може становити 1,5%. Деякі інфікуються, але не мають жодних симптомів. Такі випадки фіксують переважно у дітей. Найчастіше важкі форми хвороби спостерігаються у літніх людей та людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Наприклад, найтяжче хворіють люди з діабетом, серцево-судинними проблемами та високим кров'яним тиском. Так, наприклад, летальність людей віком 80 років та вище складає майже 15%. Ну, а люди молодші 40 років хворіють всього 0,2%. Ну, а у дітей до 9 років жодних летальних випадків поки не зафіксовано. Чоловіки також мають вищі ризики померти, ніж жінки – 4,7% та 2,8% відповідно. Якщо ви хочете знизити свої ризики заразитися, то варто дотримуватися рекомендацій – мити руки, уникати місць скупчення людей та стежити за власним здоров'ям, зокрема хронічними хворобами. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я наголошують – здоровим людям без ознак грипу не варто носити медичні маски. Вони не захистять вас від вірусу. Маски рекомендовані людям, які вже мають ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, тим, хто турбується про хвору людину та медичним працівникам. Представники МОЗ наголошують, що ви не ризикуєте інфікуватись, якщо просто мешкаєте в одному багатоповерховому будинку, користуєтесь одним ліфтом чи просто зустрілися в під'їзді з інфікованим. Що робити, якщо з'явились симптоми, схожі на коронавірус? Міністерство охорони здоров'я радить спершу звертатись до свого сімейного лікаря. Це не обов'язково має бути особистий візит. Ви можете йому зателефонувати або написати повідомлення у месенджері. Якщо у вас немає сімейного лікаря, то варто звертатись на гарячу лінію Національної служби здоров'я України, де вас скерують та порадять, що робити, за номером 1677.